Правді, от ця ну, така інертність, якась лінь зробити зусилля. Ага. Тому що, щоб перейти на мову, дійсно треба робити зусилля. Але ти розумієш, заради чого ти це робиш? Навіть якщо це не м, ідейний вибір там, патріотичний, нехай людина ще до кінця а, не визначилася своєю ідентичністю, але, принаймні для зручності своєї дитини, для того, щоб в неї успішність була краща, хоча б для цього можна це зробити. Тобто можна. Поки що, мені здається, тим людям, які ще не усвідомлюють своєї українськості в повній, їм давати е, такі, е, якби інструменти, на які вони можуть спертися, щоб себе мотивувати. Що це для твоєї дитини, для того, щоб вона краще вчилася, щоб вона потім могла розуміти текст сенс прочитаного і ще щось. Тобто, мені здається, потрібні такі помічні перехідні етапи. І